Доброго вечора. Продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Вітаю. Сьогодні, напередодні 204-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка, миколаївці зібралися біля пам'ятника поету, аби згадати його життя та творчість. У сквері імені Тараса Шевченка зібралося кілька десятків людей. Військовослужбовці, студенти та учні, представники місцевої влади, прокуратури області, пересічні громадяни. Для кожного постать Шевченка має своє значення. В першу чергу, він був дуже хорошим поетом і дуже багато у нього філософських мотивів є в його віршах. Також ці дуже хороші стих, як «Мені 13 минало». Я очень уважаю Шевченка за то, что он показал пример всем украинцам, что надо любить свою родину. И где бы ни жили украинцы, вот он жил в Петербурге, кстати говоря, и на Аральском море там это, ссылку отбывал, все в Оренбурге. Но однако ж Украина у него была всегда в душе. Учасники заходу наголосили, що творчість великого українського поета і сьогодні не втрачає актуальності. З кожним роком стає його слова, його філософія, стає все мудріше і сильніше. Об'єднайтеся, не цурайтеся свого, любіть один одного. Шевченко говорив тоді, сьогодні ці слова стають як набатом. Давайте об'єднаємо Україну, давайте жити разом. І давайте просто любити один одного заради життя і миру на землі. Цього разу не було урочистих промов. Присутні вшанували пам'ять великого кобзаря хвилиною мовчання та поклали квіти до монументу. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці перевірять дії очільниці міського управління охорони здоров'я Ірини Шамрай. Їй закидають лобіювання інтересів приватної фірми, яка нині надає медичні послуги. Сьогодні відкрили кримінальне провадження. Із заявою до заводського відділу поліції звернувся народний депутат України Сергій Каплін. В ній йдеться про те, що управління охорони здоров'я міської ради ініціювало виділення 700 000 гривень. Таким чином компенсують роботу приватного томографу, який нині функціонує у лікарні швидкої медичної допомоги. Заяву у поліції зареєстрували та відкрили кримінальне провадження. Відомості за вказаним фактом слідчим відділенням заводського відділу поліції були внесені до єдиного реєстру. Наразі проводиться досудове розслідування за вказаними фактами, перевіряються факти, які виклав народний обранець у своїй заяві, проводиться розслідування. Про 700 000 гривень за надання послуги заявляла Ірина Шамрай на своєму брифінгу ще у січні. Мовляв, управління охорони здоров'я звернулося до міської влади з пропозицією укласти угоду з приватними підприємцями, які мають томограф. Це надасть можливість повноцінно обстежити пацієнтів. Така закупка послуги допоможе нам і уникнути додаткових розходів з бюджету і вирішити питання, яке дійсно стоїть зараз нагально перед жителями нашого району обслуговування. Тому ми вийшли з цієї пропозиції і на нашу профільну комісію, написали такого листа, підрахували, вивчили досвід наших сусідів. Про ситуацію, яка склалась нині, та про розпочате кримінальне провадження Ірина Шамрай розповіла телефоном. Як воно може бути взагалі возбуждено без мене, без того, щоб мене хтось опросив? І як може бути возбуждено діло по факту, якого нету на сьогоднішній день? Нету факту виділених грошей, щоб я не лобірувала або лобірувала інтереси покупки. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 4 років. Наталя Приходько, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Весняні квіти, вітальні пісні та щирі привітання. Місцеві вокалісти, танцюристи, музиканти запросили миколаївських жінок на особливий концерт. Олена прийшла на захід разом із подругою. Жінка каже, подібна увага надзвичайно приємна. Очень замечательная идея. Мне кажется, нашим женщинам нужно побольше таких праздников устраивать, не только раз в году. З нетерпінням на концерт очікує і Людмила. Зізнається, на подібному жіночому святі вона вперше. В першу чергу ми хочемо праздника, тому ми не проти і танців, і пісень. Ну, як звичайно, ми чекаємо від своїх мужчин особливого уваги, подарунків, ну, емоцій, положительних, тільки положительних.
Святковий весняний концерт – спільний проект студентів та викладачів коледжу культури, філії Національного університету культури і мистецтв та музикантів Миколаївської філармонії. На сцені артисти спробували об'єднати різні жанри і напрямки під спільною темою. Ми дуже хочемо, щоб Миколаїв був сучасний. Ми дуже хочемо Миколаєві створювати прекрасну атмосферу, особливо в зв'язку з затягнувшоюся зимою. Все ж таки, я вважаю, що цей концерт буде приємною компенсацією і ствердження того, що весна таки прийде. У експериментальному номері з поєднанням вокалу та хореографії брала участь і Анна Товстенко. 19-річна студентка співає у хорі. На концерті виконує дві пісні про кохання та весну. Ой, підготовка була дуже важкою, ми дуже переживали, дуже багато репетицій було із хореографами, адже у нас композиція буде з хореографією. Але взагалі у нас все вийшло, я думаю, сьогодні глядачам дуже сподобається те, що ми покажемо. Ми сьогодні будемо вітати всіх жінок, мам, бабусь, а я особисто буду співати для своєї мами. Також на концерті жінок зі святом привітали відомі миколаївські чоловіки. Серед них і олімпійський чемпіон Олександр Абраменко. Ця нова довгожданна весна стане для вас щасливим періодом, початком щасливого періоду. И хочу вам пожелать любви, счастья, достатка, гармонии. И пусть в сердцах, вернее, пусть в душе всегда у вас будет гармония, а в сердцах у вас всегда будет настоящая любовь. С праздником, дорогие дамы! Виктория Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Далі про події на Сході. Попри досягнуті напередодні у Мінську домовленості про припинення вогню, російсько-окупаційні війська продовжують здійснювати обстріли позицій сил антитерористичної операції. Як наслідок, один український військовослужбовець загинув. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку противник вів вогонь зі станкових, протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів поблизу Луганського, а із автоматичних станкових гранатометів і стрілецької зброї неподалік Малинового. На Донецькому напрямку ворог застосував гранатомети і стрілецьку зброю в передмісті Авдіївки. Загалом минулої доби агресор провів 3 прицільні обстріли позицій Збройних сил України. Миколаївщину накрив туман. Він протримається на території міста і області ще декілька днів. Про це повідомляє обласний гідрометцентр. А от чи буде ще сніг і яка погода очікує на миколаївців у святкові дні, дізнавалася Ольга Бережна. Не встигли миколаївці отямитись після морозів та ожеледиці, як зранку 7 лютого на вулиці відчулось потепління. В даний момент времени над територією України, особливо на юг, розполагається относительно тепла, но в то же время влажная воздушная масса. Кроме того, по всей территории України у нас лежит снег, поэтому возникает эффект тумана. То есть, когда приходит теплая воздушная масса, лежит снег, туман будет по-любому. За прогнозами синоптиків, найближчі 4 дні температура повітря буде триматися позначки плюс. Але сніг танути не поспішає, тому на дорогах буде ще слизько. Так як йде постійне наростання температури, то ми чекаємо. Тобто завтра ми чекаємо 0,5 тепла ночі, відповідно, около 2-4 по місту Миколаєву. Днем ми чекаємо вже 6-11 градусов тепла. И подобные температуры, то есть около 0 ночью и 8-10 днем, мы ожидаем и последующие дни. Синоптики переконують, ані нових снігопадів, ані морозів більше не буде. Зима остаточно поступилася своїм місцем весні. Ольга Бережна, Олександр Пан, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. На даний час це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Наступний інформаційний блок в нашому ефірі вже о 19:00. Дочекайтеся.